Велику Британію атакують летючі мурахи. Мільйони комах заполонили вулиці Лондона, а завтра у столиці гратимуть Італія і Англія. Стадіон у Вемблі, за даними радарних знімків, у центрі нашестя, хоча експерти зазначають, що це явище для літа звичне і на гру навряд чи вплине. Утім, не виключено, що мурахи можуть підіграти англійській збірні, оскільки італійці у таких умов, вочевидь, не тренуються.